Поломка пасажирського автобуса, що їхав із Миколаєва до Греції, та історія чемпіона світу з футболу Дениса Попова. В ефірі новини на ЮА «Миколаїв». В студії працює Вікторія Андрушків. Доброго ранку! Пасажирський автобус із Миколаєва, який віз до Греції на фестиваль «Танцювальний колектив», зламався дорогою. Під сонцем діти та супроводжуючі знаходились 8 годин. Олена Череповська – бабуся 9-річної Маргарити Дідан, яка з колективом «Пірует» поїхала на фестиваль до Греції. Дітей перевозило приватне підприємство «Савченко». Жінка говорить, дорогою батьки, які супроводжували дітей, почали писати. Кондиціонер в автобусі не працює. На кожній зупинці водії щось ремонтують. О 8 ранку вони вже повинні бути в готелі. Вони не приїхали, не вийшли на зв'язок не о 8, не о 9, не о 10, не о 11. І лише в 12 годин вони подзвонили і виявилося, що автобус єле плентався і загорівся, задимився. І діти стоять на трасі під сонцем пекельним, і питання ніяк не вирішується. Ми знову йому подзвонили. Спочатку він навіть не брав слухавку, потім взяв і сказав, що питання вирішується моєї людини. Я кажу, хто, назвіть мені прізвище і коли воно вирішиться, це питання. На що відповіді навіть не було. Дітей з траси забрав грецький автобус. До місця призначення 22 дитини віком від 7 до 9 років та 20 батьків дістались о 17:30, а мали приїхати о 8 ранку. Олена Череповська каже, директор приватного підприємства «Савченко» Григорій Савченко телефоном спілкувався неохоче, кидав слухавку. «Ми приїхали за юридичною адресою підприємства, директора на місці не було. Спілкуватися з журналістами телефоном він не захотів». Да. Доброго дня, Григорію Івановичу. Суспільне телебачення. Мене звати Валентина Гурова, я журналіст. Автобус, який зламався, знаходиться на станції технічного обслуговування в Греції. Танцювальний колектив «Пірует» має виїхати додому в суботу, 29 червня. Олені Череповській вдалося додзвонитись до Григорія Савченка, директора фірми-перевізника. Ви збираєтесь на тому ж поломаному автобусі відправляти наших дітей? Я ж вам говорю, другий автобус зараз виходить от з Миколаєва, завтра виходить другий автобус. Ну, він з кондиціонером і він ісправлен. Що? Він з кондиціонером і ісправлен? Звісно. Ну, хорошо, ми будемо це контролювати. Всього доброго. Да, все хорошо. Олена Череповська говорить, по поверненні дітей та їх батьків писатимуть заяву у поліцію та вимагатимуть компенсації від перевізника. Валентина Гурова, Ігор Чорний, новини, ЮА Миколаїв. Уродженець Миколаївщини Денис Попов у складі збірної України Ю-20 став чемпіоном світу. Кореспонденти Суспільного побували на малій батьківщині гравця та дізналися, який шлях він пройшов перш ніж виграти міжнародний трофей. Мегійська загальноосвітня школа. Протягом 7 років тут навчався Денис Попов. 15 червня 2019 року у польському місті Лоць колишній учень цього навчального закладу став чемпіоном світу та увійшов до футбольної історії. Зацікавився спортом Денис Попов у 7-річному віці. Цьому посприяв батько Юрій Попов, прихильник волейболу. Кожна дитина мріє займатися спортом і хист до цього це не так. Пішов в школу і почали займатися. Волейбол, футбол. Ми до цього як схильні до спорту. Це футбольне поле Мегіївського коледжу. Саме тут Денис Попов проводив весь свій вільний час після уроків. 4 роки майбутній захисник київського «Динамо» був головним форвардом як загальноосвітньої, так і спортивної шкіл. Грав тільки в нападі, забивав більше, як всі, міг сам вирішувати, ну, більшість ігор вирішував самостійно. У нього однозначно був талант, він ще в 3-4 класі був на голову вище, ніж 9-класники, він на рівні грав з дорослими, в 5-6 класі він вже на рівні грав з дорослими, тому без сумнівів потенційно був одним з найсильніших. Він однаково грав обома ногами, однаково точно і сильно бив обома ногами, що рідкість в футболі, тому безперечно, при тому, що з його наполегливістю і стараністю це однозначно мало закінчитися професійним підходом в кар'єрі.
У сьомому класі Денис Попов поїхав на оглядини до тоді ще Республіканського вищого училища фізичної культури. Хлопця зарахували. У столиці ним опікувалися старші сестри, а також головний тренер Дмитро Семчук. Юрій Попов каже, рішення відпустити сина у чуже місто далося нелегко, але вчинити по-іншому батьки не могли. Старша дочка Мар'яна і Руська, вони його там теж підтримали, водили туди. На нього, ну як, дивились на його успіхи, як він готовий чи не готовий буде до цього. Ну, слава Богу, все пройшло нормально і він поступив у РУФК. Він в свій вже вік знав всі команди, які були в Лігі чемпіонів, всіх поіменно футболістів. Це була його мрія – стати футболістом. У 2015 році Денис Попов став займатися у Академії Київського «Динамо». 4 роки грав за молодіжну команду. 13 квітня 2019-го дебютував за дорослу команду у матчі прем'єр-ліги проти Маріуполя. У складі збірної України Ю-20 у травні поїхав на чемпіонат світу, який приймала Польща. На цих кадрах – переможний шлях жовто-блакитних та особисто Дениса Попова. Центральний захисник відзначився 3 забитими голами. У перших 2 матчах групи вразив ворота США і Катару, а в 1/8 відзначився у грі проти Панами. Півфінальна гра стала для Дениса Попова останньою на турнірі. У матчі проти Італії захисник заробив червону картку. У фіналі українці обіграли Південну Корею 3-1. Уродженець Миколаївщини став чемпіоном світу. Я дивилася усі ігри, усі 7. І фінал так само. І враження, звісно, зашкалюють. Навірно, трошки менше, ніж у самих ігроків і на тому стадіоні. Ми і кричали, і вболівали, і все село наше дивилося, і вся родина дивилася. Як і вся Україна. Кожен день, кожне утро я йому писала побажання на хорошу ігру, на побіду, на все. Вечором після ігри він обов'язково нам передзвонював по вайберу. Обмінювалися емоціями, розказували, були сильно довольні. Найхвилюючим був, мабуть, з Італією за цією, тому що Денис вийшов травмований на цю ігру. Це був найхвилюючий, чи він і дограє цю ігру, чи зможе видержати. Ну, а на цікавість, то вони всі були цікаві. Кожна ігра по-своєму була цікава, команди були сильні. І кожен раз переживали по-новому. Зараз Денис Попов у відпустці. Вчора у соціальній мережі Instagram з'явилося фото, на якому Денис Попов у Грузії, де став хрещеним батьком сестри свого друга, однокубника і партнера по збірній Георгія Цитайшвілі. Що стосується наступного сезону, то його, за словами Тетяни Попової, син присвятить боротьбі за місце у основній команді «Динамо». Плани, звісно, які плани. В першу команду, в основу він дуже хоче, і з першою командою йти вперед, і опять дійти до чемпіонату міра. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на ЮА Миколаїв. Зараз я передаю слово до студії «Нового дня». Мої колеги продовжать. Ми з вами зустрінемось у цій студії о 8:00.